The international community collective aim remains to seek de-escalation through diplomacy. The Assembly supports the active diplomatic efforts by the allies in close coordination with Ukraine to deter renewed Russian aggression and prevent conflict. We must be clear that the crisis we face is not about Ukraine. Russia's actions seek to challenge the rules-based international order put in place at the end of the World War II. Ця, звичайно, інформаційна, це інформаційне тло, воно, звичайно, викликає у нас прагнення говорити в першу чергу про безпековий компонент і про співробітництво з Північно-Атлантичним альянсом, з країнами-учасницями, Північно-Атлантичного альянсу, саме в першу чергу в безпековій сфері, розуміючи, які безпекові виклики зараз стоять перед Європою, перед усім світом і, звичайно, в першу чергу перед Україною, на кордонах якої, як ми знаємо, скупчуються постійно війська країни-агресора. Сьогодні ми багато з колегами обмінялися думками, будемо продовжувати це робити ще решту дня. І ці думки якраз присвячені тому, як нам спільно з Північно-Атлантичним альянсом, з нашими партнерами досягати тих задач по забезпеченню безпеки в регіоні, про які ми всі розуміємо зараз і говоримо. Ми не оминаємо і питання вже такі наболілі, які давно стоять перед Україною, перед європейською безпековим простором. Це питання незаконної окупації анексії Кримського півострова, це питання окупації частини наших територій на Донбасі, Луганської, Донецької областей. Це питання порушення прав людини на цих територіях і в Криму, в першу чергу. І там йде мова не лише про порушення загальних прав, ще й про порушення прав корінних народів, що є окремою проблемою. І, звичайно, це та ситуація, яка склалася на Донбасі, включаючи паспортизацію російськими паспортами населення, включаючи порушення соціальних різних там гарантій для людей і фактично встановлення дуже несприятливого для людей окупаційного режиму. Ми говоримо про конкретну співпрацю, і ми дуже вдячні тим країнам, які зараз надають підтримку Україні. Дуже вдячні Альянсу в цілому, який надає підтримку системно вже не перший рік, і буде далі допомагати нам реформувати наше військо українське, робити його більш спроможним і більш обороноздатною, робити нашу країну в цілому. Разом з тим, звичайно, в нашої делегації було багато конкретних питань щодо тих чи інших позицій окремих країн, які зараз лунають. І на ці питання теж наші партнери давали вичерпні відповіді. Ми хотіли б зазначити, що і статус цієї зустрічі, і участь в ній безпосередньо найвищого керівництва парламентської асамблеї НАТО, і голови, і його заступника, і заступників генерального секретаря, і помічників генерального секретаря, говорить про те, що ми вибудували той рівень довіри співпраці з керівництвом Північно-Атлантичного альянсу, який дозволяє нам робити наступні кроки швидше, ефективніше і краще розуміючи один одного. Хотілося б надалі такий рівень співпраці нам підтримувати. Зокрема, ми всі розуміємо, що на Мадридському саміті ми б були раді запрошенню нашого найвищого керівництва військово-політичного, президента України, Верховного Головнокомандувача для отримання подальших наших можливостей для співпраці з Північно-Атлантичним альянсом і з тими ідеями участі в стратегії новій, да, в новій стратегічній концепції, які будуть обговорюватися. А наших колег-парламентарів ми дійсно запрошуємо в травні в Київ. Сподіваємося, що, як то кажуть, погода буде в травні у нас завжди гарна в Києві, да, і будемо проводити на найвищому рівні тепер вже на українській землі саміт парламентської асамблеї НАТО за участю найвищих представників Північно-Атлантичного альянсу. Good afternoon, everybody.
let's just let me thank my colleagues from the national delegation of the NATO Parliamentary Assembly for electing me a co-chair of the Ukraine NATO Interparliamentary Council. For Poland, for me, it's very important that in this so important year, let me stress that our Ukraine Interparliamentary Council is united in our strong condemnation on Russia's provocative, reckless and justified military build-up on the eastern borders of Ukraine. Russia bears sole responsibility for putting Europe's security order at risk. Since its illegal and forcible annexation of Crimea in 2014, Russia has consolidated and progressively stepped up its aggression and hybrid campaign against Ukraine. And today it's amazing 100,000 troops on Ukraine's borders. We will never recognize Russia's annexation of Crimea. Crimea is Ukraine. And we are determined to support our governments in deterring any further aggression against Ukraine. We reject Russia's narrative of exclusive spheres of influence. And we are able to determine to uphold the core principle that all states have the right to freely choose their own path and security arrangements. Ukraine, as a sovereign nation, has chosen European Euro-Atlantic integration. And allies have repeatedly reaffirmed the 2008 Bucharest Summit decision that Ukraine and Georgia will become members of NATO, and no third country holds a veto over their Euro-Atlantic integration. The NATO Parliamentary Assembly has been clear in its support for the NATO's open door and Ukraine's Euro-Atlantic membership perspective. Ми маємо справу з фактично середньовічною дикістю щодо погроз захватити іншу країну з боку Російської Федерації. І саме єдність європейських націй, саме єдність Альянсу є запорукою того, що Російська Федерація все ж таки піде на деескалацію. Дуже важливо посилювати міцність української армії. Ми дуже вдячні країнам Альянсу, які одна за одною надають зброю в такий складний час. Все одно на сьогоднішній день залишається дуже високою вирогідність вторгнення Російської Федерації до України. Їхні рішення ірраціональні, і як вже було сказано, вони хочуть поділити світ на зони впливу, але це неможливо вже в 21 столітті. Є, на жаль, деякі проблеми з деякими країнами. Давайте буду називати все ж таки речі своїми іменами. І дуже дивує сьогодні позиція, зокрема, Германії, яка блокує Німеччину, яка блокує поставки навіть з Естонії, з третьої країни, до України озброєння в такий складний час. Але я думаю, що все ж таки це питання також буде вирішено в найближчим часом. Тому що однією з цілей Російської Федерації і Путіна, зокрема, якраз таки є посіяти паніку серед українців. Не так давно, декілька днів тому, я разом з британськими депутатами був на лінії зіткнення, і якраз таки у них також було питання нашого спокою, на що в мене є абсолютно чітка відповідь. Ми вже, нам набридло боятися. Ми у війні восьмий рік, і ми готові до будь-якого сценарію. Якщо Путін думає, що він прийде і легко захватить Україну, то цього не буде.
тому що супротив буде всього українського суспільства. І не тільки українського суспільства, але й всього західного світу.